У середу в зимовому чемпіонаті області з футболу зіграли два матчі. В першому з них – Липово-Долинський альянс. Завдяки голам Владислава Зрібняка, Віталія Лісніченка та Руслана Остроги переміг з рахунком 3-1 сумський «Спартак» Сумбут. У складі сумської команди гол престижу на свій рахунок записав Агіл Веліїв. Після цього на поле вийшли Вікторія з Миколаївки та сумська «Барса» Ю-19. Ведучи в рахунку після удару Тараса Михайлюка, Вікторія в підсумку програла з рахунком 1-2. Статус-кво в матчі відновив Антон Бушля, а переможний гол на третій компенсованій хвилині забив Данило Параконний. Таким чином «Альянс» вийшов на перше місце в турнірній таблиці чемпіонату. На 2 очки відстають від новоспеченого лідера «Вікторія» та «Спартак» Сумбут. І якщо липоводолинці завершили турнір, то «Вікторія» і «Спартак» мають зіграти між собою. Крім того, команда з Миколаївки має в запасі матч проти «Скіфа».